Ілля – студент зі Львова. До Дніпра приїхав вперше. Зараз у хлопця сесія. Проте таку подію не зміг пропустити. Від форуму очікує чимало цікавого. Планує обмінятися знаннями і запропонувати свої архітектурні ідеї. Цікава забудова. Цікаво поспілкуватися з вашими провідними архітекторами і дізнатися, що вони думають по цьому поводу. Але дійсно, якось поліпшити комунікацію, гуманізацію вашого середовища було б дуже класно. У нас багато вже ідей, сподіваємося, їх візьмуть за основу містобудівної концепції. А Катерина – корінна мешканка Дніпра. Активно спостерігає, як змінюється міська архітектура і воліє зробити свій внесок у цю справу. Дівчина в захваті від такого формату, бо він залучає студентів до генерації ідей. Раніше така практика була в містах, як у Львові, так і в Києві. Зараз це дуже активно поширюється в місті Дніпро. І це дуже мотивує студентів до того, що вони, ще навчаючись в академії, можуть приймати участь, можуть пропонувати якісь рішення, які надалі будуть реалізовані і покращуватимуть структуру нашого міста. Цікавинка заходу – воркшоп. На ньому команди архітекторів пропонують, як удосконалити міський простір. Цього року учасники форуму вносять архітектурні ідеї щодо території трьох вокзалів – річкового, залізничного та автобусного. Власне, воркшоп є центральним дійством форуму, і він спрямований на те, щоб вирішувати проблеми нашого рідного міста. Наразі цього року ми обрали таку ділянку, скажімо так, що пов'язана зі стратегією розвитку. Студентський архітектурний форум проводиться у Дніпрі вперше. Його учасники – студенти з різних куточків України. Він триватиме до 21 грудня. Долучитися можуть всі бажаючі. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».